команд закладів освіти громади зібралися на Хуському стадіоні «Карпати», аби урочисто відзначити День фізичної культури та спорту. Слава Богу, наша молодь зараз і пропагується, і підтримує здоровий спосіб життя. Це дуже радує. Наші діти є переможцями в різних видах змагань. У якості заохочувального зараз до Дня міста було закуплено переможцям спортивні форми, різний інвентар для спортивних занять. Ну і ми надалі будемо продовжувати рухатися в цьому напрямку. Теніс, футбол, волейбол, вільна боротьба, а також армреслінг та веселі старти. Школярі змагалися за першість у 6 видах спорту та демонстрували свої вміння. Будуть змагатися волейбол, футбол, вільна боротьба, веселі старти для школярів всіх шкіл нашої територіальної громади, а також ми хочемо армреслінг, всі бажаючі, які будуть. У нас тут прийшов чемпіон світу, він буде робити показові виступи, і діти, таким чином будемо рекламувати, запрошувати їх до заняття армреслінгом. Ну і, звичайно, як без футболу, самий масовий – це в нас футбол. В спорті тільки показники, хто вище, сильніше, далі. Швидше, так і будемо оцінювати. На сьогодні в місті, окрім традиційних видів спорту, молодь цікавиться тенісом. Тому на корті вміло вправляються з ракеткою хлопці та дівчата. На даний момент ми відібрали кращих 30 учасників, тому що у нас їх набагато, цих діток більше. Буде поділено у вікові категорії до 12 років, в середній віковій і в старшій категорії. Проводимо по коловій системі, міні-теніс на квадратики грають. Тут є різні діти, тут є по 6 років, займаються по 7. У нас 3 тижні назад був чемпіонат області. Юнаків до 14 років, перше і друге місце – це устяни були, які зайняли і перше місце в парному розряді – це Смерека Адріан і Лях Роман. Вони зараз якраз в даний момент на корті. Юні тенісисти зізнаються, що цей вид спорту потребує чималих зусиль та дисципліни. Тому до змагань готуються сумлінно. Та зізнаються, суперники цьогоріч сильні. Я займаюся тенісом близько 4 років. Прийшла, тому що просто хотіла позайматися чимось цікавим і сподобався теніс. Я теж займаюся приблизно 4-5 років. Мені захотілося займатися якимось спортом і я пішла в теніс. Досить важкий, бігати старатися треба, сильну руку мати і взагалі тяжкий спорт так. Він виглядає дуже красиво, але насправді досить тяжкий. Не треба недооцінювати суперників, суперники все сильні. Готувалися старанно. Так, суперників ніколи не треба недооцінювати, треба вважати, що вони сильніші тебе, тоді ти будеш викладуватись наповну. Готувалися, теж на тренування частіше ходили. На сусідньому майданчику триває запекла гра у волейбол. Команда Максима здобула перше місце. Призер ділиться враженнями. Суперники були сильні, але ми взяли перше місце. Якими якостями має володіти спортсмен? Острим розумом і вміння грати. Хуст називають спортивною столицею Закарпаття. Тут працює чимало тренерів, які гідно виховують підростаюче покоління та прививають молоді любов до спорту та здорового способу життя. Професійне свято фахівці відзначили почесними грамотами та подяками від Закарпатської обласної ради та Хуської міської ради. Учасники, що здобули призові місця в своїх категоріях, отримали медалі та призи від Хуської міської ради. Опісля змагань на всіх спортсменів чекав обід з смачними закарпатськими стравами.